Надія на молодь. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко та студенти київських вишів підписали меморандум про співпрацю. Нові спільні проекти дозволять студентству реалізуватись як у політичній, так і в професійній сферах. Деталі в наступному матеріалі. Молоді та активні, вони об'єднались і створили платформу «LeaderUp». Студенти київських вишів звернулись до засновника опозиційної платформи «За життя», щоб заручитись підтримкою для реалізації своїх проєктів. Під час зустрічі із Юрієм Бойко для початку окреслили головні проблеми, з якими стикаються майже всі українські студенти. Низький рівень зайнятості молоді на ринку праці за обраною професією. Ми студенти, і ми, на жаль, не впевнені, що завтра, після випуску з університету, ми будемо влаштовані на роботу і будемо працювати за своєю професією. Тобто, от це серйозна проблема для нас. Відсутність практичного досвіду – одна із причин, чому випускники не можуть конкурувати на ринку праці. Але це не є перепоною для молоді за кордоном. Тому в Україні спостерігаються нові й нові хвилі відтоку молодих спеціалістів. У нас вже 80 тисяч студентів поїхали вчитись за кордон. Практично 90% в опитуваннях кажуть, що вони повертатись не будуть. Тому наше завдання – зробити таким чином, щоб наша освіта, вища освіта була якраз, по-перше, були дипломи там признані, по-друге, вони давали можливість отримати тут одразу достойну зарплату і працевлаштуватись тут. Яким курсом рухатиметься країна? Чи реально молодим людям розпочати політичну кар'єру? Коли спорт отримає державне фінансування? Такі питання порушили студенти на зустрічі з Юрієм Бойком. Водночас вони підготували свій план розвитку країни. Студентські ідеї є у меморандумі, який підписав політик. Молодь хоче приймати більшу участь в суспільному житті. І ми повинні створити умови для того, щоб молоді люди, які хочуть рухатись вперед, мали таку можливість. І пункти цього меморандуму якраз це конкретні речі, які політики повинні зробити для того, щоб дати дорогу молоді, щоб вона мала можливість утворювати себе як керівники, як лідери. І я вважаю, що це майбутнє. Гарантоване працевлаштування має бути передбачене державною програмою, вважає Юрій Бойко. І як успішний приклад наводить досвід вітчизняного вишу Дніпровського університету Нобеля, де він нещодавно побував. Я вважаю, що ми цей досвід розповсюджуємо на всю країну, тому що в країні повинна бути державна програма, прорахована, які професії потрібні, які професії будуть нагальні на наступну перспективу, на 5-10 років вперед, і будувати програму роботи вишів наших, вищих учбових закладів, якраз з урахуванням цих потреб. І тоді люди будуть розуміти, що вони вступають заохочувати на ці професії, і люди будуть розуміти, молоді люди, що якщо вони завершать цей курс навчання, то вони мають перспективу, вони мають робоче місце, тому що це вже буде державна політика. Українська влада, вважає Юрій Бойко, має відчинити молоді двері у закритий клуб політики. І першим кроком до цього може стати школа лідерів, де найкраще отримують підготовку та згодом зможуть увійти у місцеві органи влади. У нас є багато ідей. У нас є ідеї стосовно працевлаштування, у нас є ідеї стосовно соціальних, різних гуманітарних проблем. Ми готові це все змінювати, нам потрібна підтримка влади, ми цією підтримкою сьогодні заручилися і готові рухати Україну вперед. Юрій Анатолійович пообіцяв, що все-таки він стане нашим спонсором, нашим таким ментором і готовий нас повністю підтримувати у всіх наших починаннях. Він точно за всі наші проекти, які ми йому пропонуємо. Пообіцяв, звичайно, що в майбутньому на нас чекає успіх. Україна чекає мир. Але першочерговим завданням для опозиційного лідера лишається встановлення миру в Україні. Костянтин Рєдін, Леоніда Борін, подробиці телеканал «Інтер».